у нас? Серце попередньо відварено з бадьяном, з ароматними травами, з душистим перцем. І потім подав я з пюре з ріпи, перцеву сальсу. Задекорував мікрогріном, звичайно. Зараз ще дам два листочки латука і все. Це можна дегустувати. Як ти це робив? Ще раз, будь ласка. В деміглазі ребра відварював. А, це ягнятина. А, це ягнятина. Виробництво під Києвом. Але ми постачаємо по всій країні. М'ясо саме. Ага. Давай різкість знайдем. Кажи. Ребра. Взяв ребра. Смажив їх в коспорі. Так, рішоточку, буквально чисто, щоб чуть-чуть прокоптилися запахи. Ага. Після того я взяв деміглас баранячий. Угу. Насичений деміглас, він вже як шале позичається. Я викинув такий самий сидейник, як оцей, і розвів. Ну просто включив газ і все, воно мені розтопилося. Угу. Додав трошки води, додав чеснику, додав перцю, додав лаврового листа, розмарин, ну пряні трави, щоб насичений був варіант. Посолив, дав перцю. Все, попробував, дуже насичений смак залишився, приємний принаймні смак. І деміглас, він дуже багато рішає, він дуже багато дає пряності, дуже багато насиченості. Все, після того ці ребра я виклав противень, звичайний, чет називається. Противень є таке. Виклав повздовж ребра, залив деміглазом і все. Накрив фольгою, зверху ще один противень, поставив парафановий автомат і пік 4 години в 180 градусів. І все, от дістав, вони виставили. Наразі всім подобається, наразі воно ніжне. Чудово. Кажуть, м'ясо та не в роті. Якщо є, там кивні флажки, ми можемо приїжджати. Я разве що ще пару кітілів, у мене там є емблеми. Чебуречки будут обжариваться, да, получается? В фритюре смаживаться они будут. Будут смаживаться. Они недолго готовятся. Они готовятся приблизно хвилин 7, максимум 6. Недолго. Это такие... Ну, по сути, как и звичайные. Чебуречки великие. Ну, просто это мини, это их пропорционные. Мне они чуть больше подобаются, чем великие. Роблят разные формы. Удобнее их кушать. Да, они звичнее. Можно взять вот... за оце вушко, і собі кусати. І тримати за оце вушко, і стільки, як є цими пельмешками, пельмешками чи бурячками, не велиться нікуди. Ну, тобто, я якраз хотів спросити, суп теж, да, не треба? Так, він лишається. Він нікуди не хоче. Такий байк. Що нам приємно, що... А що це за спецівники? Спецівники. Всі сезони оцінки в 9+. Так ось спочати Іван Богдан. Найкраща кава в місті на вашій кухні. Тому того не цікавий такий мастер-клас. Прошу знімати місця. І на шоу кінчимо о 10-й годині. Мало розпочатися
Послі нас дуже цікавий від Артура Доманяна. За тему сучасна українська кухня, використання продуктів на 100%. Тому, друзі, того передання заходів при вході, тому познайомлюйтесь і зовсім скоро ми до вас знову повертаємось. М'яса, приблизно 30% жиру. Так, котлетки. Так. Жир взагалі. Жир з хвоста. Жир з хвоста. Прошу? Жир з хвоста. А, так. Хвостовий жир. І те, що в мене вже залишилося на гранях цієї машини. Тобто, я користуюся тільки машиною і просто. Але це класно, тому що. Жири можна, тобто в меню можна собі навіть зробити котлети з трьох видів жирів. Зробити бургери і, якщо ви бажаєте, буде пісний бургер. Тобто він буде абсолютно без жиру, тільки з м'яса. Або 20% жиру, або 30%. Ну, 40-50 грубий бред, бо воно буде таке, як сало. Просто вже не потрібно. І три варіанти. Повністю заливаємо, щоб вона повністю покрила цю суп. Все.
все, не приваємо футболі, бажано, щоб трохи не бігнути з пуски. Пуски трохи парі вкладу. Все, приєдна 180 градусів, а 1 чи 2. Відпочіть 3 години, потім витягніть, відкрийте, подивіться, якщо кістка вилазить вже легенько і м'ясо, що розсипається, ми готові. Просто питання в тому, відсутній якийсь постійний запах. Не звичай... Ти ще раз, ти що доїв м'яко? Молоде їх м'яко. Молоде їх м'яко, то ще воно не спіло. Воно пахне молоком, воно їх не може запахати. Тому воно не віддає нічого, справа. Це не дійсно. Трошки там то якісь пило, тому що зазвичай я не буду обманювати, відживати. Тобто барани ну, там дійсно є чистий запах. Тому що треба любити тартар. Люди судді, люди слава скам, перед приготуванням, замочком, чомусь. Якщо це була рубка, вона маринувалася в мене судді. Якщо це рубка, то можливо, чому маринувалася? Це маринад такий, ну я ніде його не бачив, він на основі розмарину і тим'яна. Так, це у нас рулет із м'якоті задньої ноги, так? Да? Так, це повністю задня нога, я нічого не зрізав, ніяких, ні жилу, нічого. Не зачищав. Винув кость? Це як було. Витягнув кістку yeah. з цілої ноги. Yeah. На місці кістки я поставив оцей фарш. Овочевий фарш? Це є цибуля обсмажена, гриби, печериця, морква. Все, воно обсмажувалось, я додав трюфельну пасту, трюфельну олію, сіль перець, все, ми готові. Чудово. І запрошурував ногу. А, ну, а м'ясо, так, як готувалось м'ясо? Коли нога була розкрита в мене, я її чуть-чуть попідрізав, щоб її ще більше відкрити. Угу. Коли її попідрізав, я поставив на одну сторону цей фарш і скрутив як рулет. Так як м'ясо є грубим, ну, до кінця не докрутилось, тут видно. Угу. Замотав плівку і кинув в совіт. В совіті воно було... 1,4, напевно. 1,4 при 100 градусах. Угу. Все. Це... Все, можна їсти, смачно. Ну, привлекаю просто в різних ситуаціях. Я тебе можу дати деякі ресторани, де є от позиції от такі, як крюк, брат. Они кары не тянут, да? Что там? В Запорожье ты работаешь? Ты, скорее всего, мы с Ником остались шеф-поваром. Я тебе потом смс-кой напишу, стал он или нет. Я тебе дам телефон. 3 хвилини. Апарат зразу починає розігріватися, поки я йому даю завдання. Як бачите, на екрані виставлені пентаграми для вибору товщини нашого полуфабриката, тонкий чи товстий. Так само ми можемо вибрати колір, тобто інтенсивність обжарювання скоринки і виставити параметри часу. Якщо я натисну на позицію товстий шматок, він мені запропонує використовувати термощуп, термокер, для того, щоб правильно просмажити наші куски і всередині нашого м'яса була та температура, яка саме необхідна для того, що нам 3 хвилин буде достатньо. Я назад змінюю позицію і чекаю, поки він мені подасть звуковий сигнал, коли він буде готовий для використання. Це перлова каша і буженина. Можете зразу покуштувати і сказати ваші рекомендації. Тобто, як бачите, баранина – це задня частина, бедро. Скориночка жиру не згоріла, вона стала тонкою, м'ясо пропеклося. Зараз мій колега ще раз
загружає. Я загружаю. Я загружаю. Медальйони. Навіть в процесі готування, якщо потрібно, дуже потрібно зробити малюнок з двох боків, то я зараз це продемонструю, як це можна зробити. Але, в принципі, це не є її з тефлоном, але це невірно. Це покриття розроблене спеціально фірмою «Раціональ». Вона витримує механічні пошкодження і дуже перевернув. Якщо це потрібно. Що хотів сказати, треба перевертати все, що потрібно. Ні, я просто кажу, ну, є такі замовники, що він хоче, наприклад, щоб малюнок був двох сторін, як на грилі. Ну, просто щоб повари знали, що можна відкрити, перевернути, і процес буде продовжуватись далі. І час на момент, коли я відкрив двері, він зупиняється. Тобто і температура падає. Да. Но, система, в якій програма, в якій ми готуємо, Interaction Cooking Control System, тобто він зупиняє час і тоді бачить, скільки його треба додати і яку температуру додати. В принципі, вийшла ось така у нас продукція. Самостійно це все зробить.